Новий магнітно-резонансний томограф японського виробництва відтепер працює в Луганській обласній дитячій клінічній лікарні. Апарат купили за гроші з обласного бюджету для відділення променевої діагностики. Його відкрили у січні цього року. Робити обстеження маленьким пацієнтам будуть безкоштовно. Прийматимуть і дітей з тимчасово непідконтрольної території України. Цей магнітно-резонансний томограф – останнє технічне придбання дитячої клінічної лікарні. Обласному бюджету апарат коштував майже 40 мільйонів гривень. Гроші виділили торік за програмою соціально-економічного розвитку. На апараті МРТ будуть обстежувати спинний і головний мозок, кісткову систему, органи черевної порожнини та малого таза. Ми працюємо вже в течение тижня. Кожен день обслідували по 4 чоловіка. Это было и детское, и взрослое население. Данный аппарат может работать круглосуточно. Все зависит от персонала, сколько смен мы сможем работать. Сейчас нехватка персонала у нас идет. Зараз у відділенні працюють два лікаря, два молодших медичних спеціаліста, інженер та реєстратор. Для роботи з апаратом спеціалісти відділення променевої діагностики пройшли навчання у Харківській медакадемії після дипломної освіти. Неділю займалися, і тепер вони будуть працювати 3 місяці. Через 3 місяці буде у них екзамен, приїдуть ще перевіряти, як вони працюють. Тобто, зараз доктор ще один знаходиться знову на курсах, повторно, щоб, учитывая, на якої марки обладнання вона буде працювати. Світлана Ошеко каже, це найсучасніший і найточніший апарат МРТ на Луганщині. Його програми дозволяють обстежувати як новонароджених, так і дорослих. Першим пацієнтом нового томографа став апельсин. Коли приїхали інженери з Києва, вони вже сюди зайшли, первый щелчок сделали, что аппарат работает. То есть они пробу делают не на больном, а знаете, как подопытное животное. Здесь был подопытный апельсин. Когда увидела на снимке, это просто человеческий мозг. У відділенні променевої діагностики також працює комп'ютерний томограф. Для дітей такі обстеження є безкоштовними. Этот аппарат рассчитан на обслуживание детского населения, и акцентировать хочу на этом внимание, не только территории подконтрольной Украине, но также той, которая является временно оккупированной. Вот, поэтому детки, которые будут приезжать сюда за помощью, конечно, им отказа не будет, они обращаются по месту регистрации или заключают договор с врачом. Тепер дітей у важкому стані не доведеться возити на обстеження в інші міста, каже Світлана Ошеко. Маленькі пацієнти отримуватимуть високу спеціалізовану допомогу в одному закладі. Наталія Войнова, Олександр Буряк, події.